Закарпатську пісню «Верховино» в обробці Миколи Різоля оркестр «Пролісок» шліфував роками. Кілька тижнів тому саме цю мелодію діти виконали на віденській сцені. На музичний фестиваль до Австрії з'їхалися музиканти з 8 країн. Були різні країни – Естонія, Португалія, Іспанія, Ірландія. По всій Вені були розклеєні афіші з двома концертами. Перший в церкві при президентському дворці і другий в консерваторії. Перший концерт був в церкві, там треба було грати тільки класичну музику. Ми з собою везли Скуратовського гавот, так як наша школа і носить ім'я Скуратовського Володимира Ілліча, і мелодію Мирослава Скорика. Другий концерт мав більш вільну тематику. Кожен оркестр міг зіграти по 6 творів. «Пролісок» виконав українські та джазові. Для більшості дніпровських музикантів це були перші виступи на європейській сцені. Для участі у фестивалі колектив підписав і свій перший контракт. Такі подорожі випадають рідко, розповідають у музичній школі. Поїздка тривала 5 днів і коштувала майже 500 000 гривень. Для самого оркестру ця сума непідйомна. Втілити мрію вдалося депутатським коштом. Водночас фестиваль поєднав і народи, кажуть діти. Наші колеги-музиканти з Естонії, вони цікавилися не тільки з якої ми країни, вони також дуже цікавилися і про наше місто. Виходить, що вони знають і нашу країну, і наше місто, і трошки наших традицій. Ось це вразило. Ми, коли виходили зі сцени, Естонія говорили, що це було круто. Слухачами стали і мешканці Відня, і туристи. Вхід на фестиваль був вільним для всіх. Послухати рідні мотиви прийшли і представники української діаспори. Такої реакції ми не ожидали. Вони не відпускали зі сцени. На біс було грати не можна, зі сцени їх не відпускали. І от оркестр стояв, всі хлопали, а вони стояли. Організатори запросили дніпровський колектив на наступні фестивалі. Їх протягом року будуть проводити у різних європейських столицях. Так, у липні 2020-го «Пролісок» сподівається зіграти на сцені Будапешту. А поки діти працюють над новою новорічною програмою. Олександр Наумов, новини 9 каналу.